Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Власник будинку на вулиці Ломоносова, 31 у Тернополі, де 12 серпня вибухнув високовольтний кабель, каже, що кабель був вирваний ще 8 серпня під час рівняння ґрунту. Сьогодні «Укрпошта» запустила в обіг три поштових марки. На одній із них – мініатюра тернопільської художниці Олесі Гудими. В обласному центрі проводять 6-й всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка. Власник будинку на вулиці Ломоносова, 31 у Тернополі, де 12 серпня стався вибух високовольтного кабелю, каже, що кабель був вирваний ще 8 серпня під час рівняння ґрунту. Чоловік зазначає, що тоді про це повідомив працівників РЕМУ. Власник будинку назвав лише своє ім'я – Олег. Прізвище називати відмовився. Чи знали працівники, що йдуть кабельні мережі поряд, і чи зверталися в РЕМ? Звертався до працівника РЕМУ, так. А чи просили дозволу в РЕМ? В той самий день, коли був виявлений кабель, роботи були по рівнянню ґрунту зупинені, і було повідомлено працівника РЕМ, який спеціалізується, як мені відомо, на таких роботах, про необхідність з'ясувати, чий це кабель і що потрібно далі робити. Очікували на його відповідь, були технічні моменти, пов'язані з перекидкою так званої напруги цього кабелю на основний, тому що повідомили, що це резервний кабель, він зараз задіяний, тому що основний пошкоджений. Мають, як то кажуть, якнайшвидше зремонтувати основний, і тоді з основного, тоді з цього резерву на основний перекинуть. Це фірма проводила роботи, коли знайшли кабель? Це підприємець, який вкладає бруківку. Відбувалося рівняння ґрунту і був виявлений кабель. З середи до фактично неділі РЕМ, мені хочеться вірити, вирішував питання, щоб обесточити, чи як правильно сказати, щоб напругу з даного кабеля перенести на інший кабель. Були якісь складнощі, думали, якого роду складнощі, мені невідомо. Причина, чому кабель вибухнув, я думаю, експертиза має з'ясовувати і правоохоронні органи. Що допомагаєте ви травмованим? Так. Сьогодні ми телефонували до керівника тернопільських районних електромереж Мирослава Синенького, щоб запитати, чи надходило звернення від власника будинку. Поспілкуватися із Мирославом Синеньким нам не вдалося, він не піднімає слухавку. Зазначу, ми розмовляли з ним вчора по телефону. І керівник тернопільських районних електромереж сказав, що кабель загорівся через те, що забудовник, який зводить там котедж, пошкодив високовольтний кабель, що був закопаний у землі. Забудівник, який будує там котедж, підірвав кабель. Якраз сталося то відключення повністю. Нічого, ніхто нічого не знає, без ніякого відома, ніхто нікого не поставив до відома. І так і сталося тоді. Воно буквально йде десь порядка 2,5, то може майже 3 метри біля самої дороги. Там тротуара немає. А він почав там благоустрій, почав копати, копав, бачив, що цегла є, кабель є. І люди, сусіди попереджали його. Не копай, бо тоді є кабель високовольтний. А включили. А то короткий двохфазний, воно просто вистрілило вогнем, тож 10 тисяч вольт. Знаєте, коротке замикання, це фази 0 або 2 фази разом. Ми всіх заживили, але по кульцевій схемі, а то поки що ми рухати не будемо, бо це питання серйозне. Якщо ми швиденько його закопали, відновили, значить десь тут щось ми відчуваємо знову за собою. Поліція встановлює обставини, за яких стався вибух, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Зазначив, вчора правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. На 18-ту годину 34-річна жінка, яка отримала опіки від ураження струму, перебуває в реанімації. Її стан стабільно важкий. Стан 61-річного чоловіка, який також тоді травмувався, середньої важкості. Він у хірургічному відділенні. Повідомила виконувач обов'язків головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Рідні травмованих були у лікарні, вони відмовилися коментувати ситуацію і не дозволили знімати їх на камеру. О 10-й годині у лікарню прийшов власник будинку, де сталося коротке замикання. О 9-й ранку наш кореспондент Богдана Сарабун побувала на місці, де сталося замикання, щоб перевірити, чи проводять там ремонтні роботи. Сюди йде.
Це вулиця Ломоносова, 31, 12 серпня. Близько 21 години тут вибухнув високовольтний кабель. Вчора тут чергували патрульні поліцейські, які стежили за тим, аби люди не наближалися до кабелю. Зараз їх на місці немає. Також вчора це місце було обгороджене стрічкою, зараз її зірвали. Власника будинку приватного, біля якого трапилося це все, на місці теж немає. Сьогодні близько 16 години у Тернополі на вулиці Симоненка патрульні затримали чоловіка 1988 року народження, в якого був предмет схожий на зброю. Патрульні викликали слідчу оперативну групу і бригаду швидкої, оскільки чоловік перебуває на обліку в обласному психоневрологічному диспансері. Предмет схожий на зброю поліцейські вилучили, чоловіка доставили до міського відділку поліції. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Сьогодні в Тернополі ввели в обіг три поштові марки – Всеволода Максимовича «Поцілунок», Вікторії Баринової «Кулеби» «Мати й дитятко» і нашої землячки Олесі Гудими «Наречена». Захід присвячений столітньому ювілею філателістичного руху, який відзначали учора. Детальніше в матеріалі Світлани Лазорик. На марці – репродукція нашої землячки Олесі Гудими «Наречена». Ця картина присвячена світлій пам'яті Пережанова і Миколапчука, тому що це люди, які вплинули на мій світогляд. І перш ніж її намалювати, я кілька разів передивлялася тіні забутих предків, щоб знайти ту наречену, яку намалювати. Хочу сказати, що започаткується ціла серія. Це перших три марки з цієї серії, які ми будемо мати продовження впродовж кількох років, очевидно. Крім того, цікавим є той факт, що Олеся Гудима – другий художник, уродженець Тернопільщини, яка удостоєна такої честі. Першим був Іван Степанович Марчук. Вона друга художниця, яка має вже власну марку. Тож чекаємо, появиться і марка в каталогах України і світу. Зазначу, марка «Наречена» вийшла тиражем у 130 тисяч примірників. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. Зазначу, це вже соте спецпогашення на Тернопільщині. Перше спецпогашення в області відбулося 14 квітня 1969 року. Воно було присвячене 25-річчю визволення Тернополя від німецько-фашистських загарбників, каже філателіст Юрій Ковальков. На вулиці Острозького у Тернополі трапилася ДТП. Не розминулися автівки «Шевроле Авео» і «Сітроен». Травмованих немає. Водій автомобіля «Шевроле» Сергій, який не хотів називати свого прізвища, прокоментував аварію. Я їхав, жіночка виїжджала. Ну, винувата якби водій «Сітроена». Але, от, машини запарковані, дивіться, от. Реально. Ну, я їй вірю, що вона мене не бачила. Так само, як і я її, тому що напарковані машини. Вона виїжджала, вона рухалась. Вона, коли побачила мене, зупинилась. Я нажав на гальмо, але якби, на зустріч, вирулювати я теж не буду, тому що я потім нікому не докажу, що я не правий, хотів як краще. Я рухався по головній, а машина виїжджала з другорядної. У шостому всеукраїнському турнірі із греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка, який відбувається в Тернополі, беруть участь юніори 1998-2000 років народження. Протягом двох днів, 14-15 серпня, змагатимуться спортсмени у різних вагових категоріях – від 55 до 130 кілограмів. Про перший день турніру – далі у сюжеті. Понад 100 спортсменів з усієї України та за кордону беруть участь у шостому всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби пам'яті Євгена Ворка. Євген Володимирович, він був головою Федерації греко-римської боротьби міста, і він присвячений в пам'ять йому. Цей турнір він в графіку і в плані збірної України, тобто він проводиться постійно, він вже в нас шостий. Сьогодні на турнірі навіть запрошені
колеги і борці з Білорусі, які теж виступають в цьому турнірі як учасники. От, приїхали дуже колеги з Польщі, які сьогодні дивляться на той турнір, вивчають. Можливо, дасть Бог, на другий рік сюди ще приїде і польська команда. Після коротких вітальних слів з нагоди відкриття турніру розпочинаються поєдинки. На сьогодні їх заплановано понад 60. Махуту Хайсану з Києва 19. Греко-римською боротьбою займається 7 років. Тренер поставив завдання. Я його виконав і виграв цей поєдинок. Було важко, бо перша зустріч. Треба було продихатися. Загалом усе добре. Цей поєдинок був не такий, яким я повинен був його робити. Я думав, що буде намного легше. Трішки недооцінив суперника. Прийшлося трішки піднапрягтися. Володимир Войтович з Тернополя, провівши перший поєдинок, розповів, суперник був сильний. Вистояти допомогли тренування. Цілий тиждень тренувався, по дві тренувальні в день. Крім неділя віддихали. І так тренує завжди весь час. Спортом вже займаюся 7 років. Досить вдало. Чемпіон України, учасник чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Серед учасників є спортсмени із Білорусі. Турнір дуже високого рівня. Іде відбір на чемпіонат світу серед молоді. Помітно, що рівень підготовки спортсменів дуже високий. Приємно приїхати і брати участь у цьому турнірі. В цьому році ми привезли 3 спортсменів. Усі вони майстри спорту Білорусі. Ми складемо добру конкуренцію вашим хлопцям. Цей турнір – відбірковий на чемпіонат світу, який відбудеться 17-23 вересня у Словаччині. Наразі борються десь в районі 10 чемпіонів світу серед кадетів. Минувші, позаминувші роки мужчини, які ставали на п'єдестал, на перших місцях були на чемпіонаті світу Європи серед кадетів. Тому рівень дуже високий, дуже. Борються декілька майстрів міжнародного класу, які вже вигравали чемпіонати Європи серед юніорів. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Завтра, 15 серпня, відбудуться фінальні сутички 6-го всеукраїнського турніру із греко-римської боротьби та нагородження переможців. Змагання відбуваються у спортивному комплексі «ФОКТ-НЕУ». Початок змагань о 10-й. І на завершення про погоду. Сьогодні до кінця доби прогнозують грози, в окремих районах шквали до 15-20 метрів за секунду. Завтра вранці та в день грози, місцями зливи, град, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 20:40 і залишайтеся разом з нами, аби знати найважливіше. До зустрічі!